Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Триває літо, червень, найсвітліша пора року. Пташки висиджують малят в співах, а молоді люди здають екзамени і стараються вловити себе у майбутньому житті. Кожен на свої уподобання, на свій смак. Випускні скоро прозвучать, і кожна людина молода буде думати про те, як влаштувати оту свою першу стежинку в житті. Сьогоднішньою нашою гостею є Наталя Кравчук, кандидат економічних наук, доцент кафедри бухгалтерського обліку та аудиту Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, засновниця та власниця пекарні кондитерської «Амарант». Я в руках тримаю такий престижний, можна сказати, в нашому краї журнал, де друкуються статті саме про таких цікавих людей. І дізнавшись про вас в той час, коли якраз отака цікава пора, коли молоді люди шукають своєї стежки в житті, як я вже говорив, я подумав, що ви досить молода, а вже могла багато дечого досягнути у своєму житті. Це дуже приємно, вмієте поєднати одне з другим і працюєте на благо нашої і освіти, і громадського харчування. І я, коли купував Великодну Пасху, надзвичайно прекрасно оздоблена у вашому підприємстві, а вони були розписані всі ці паски такими національними і ідейними візерунками, то я був дуже приємно здивований, що в нашому краї працюють такі люди. Коротенько прошу розказати пані Наталю про себе. Народилась я у місті Тернополі 31 серпня 83-го року, закінчила звичайну школу номер 14, загальноосвітню тернопільську. З відзнакою не закінчувала, але однак вчилася добре, з двома четвірками. Надалі я вирішила вступити у вуз економічного спрямування, вступила у один з перших приватних закладів навчальних Інститут економіки підприємництва, де і здобувала вищу освіту за напрямком облік та аудит. По завершенню навчання, в цілому в процесі навчання брала активну участь у науковому житті інституту, була головою студентської наукової ради, брала участь у різних науково-практичних конференціях, а також у міжнародних програмах обміну для студентів. І по завершенню навчання ректор і завідувач випускової кафедри запропонували мені розпочати свою викладацьку діяльність, на що я з радістю і погодилась, було дуже цікаво, яким чином я зможу це здійснити. І таким чином з 2005 року розпочалась моя викладацька кар'єра. Я вступила в аспірантуру, з часом захистила кандидатську дисертацію в зв'язку з реорганізацією вузу. Я поновилась вже на посаді асистента для початку в Тернопільському національному технічному університеті, а далі вже після захищення кандидатської дисертації здобула вчений ступінь доцента. Але враховуючи сучасні реалії і наш рівень заробітних плат, для мене, мабуть, стало недостатньо і коштів, і, з другої сторони, хотілося займатися більше практичною діяльністю і втілювати свої якісь набуті після інституту теоретичні знання, навички і наукові напрацювання, щось практичне втілити. Ну і стати фінансово і
фінансово незалежною, стати в цілому незалежною, якимось чином себе реалізувати, доказати, що я таки зможу в цьому суспільстві, в цій країні чогось досягнути. А коли ви заробили свої перші кошти? Свої перші кошти, це було смішно, у мене було бажання працювати і мати щось своє вже давно. На третьому курсі інституту я почала шукати роботу, і, як не банально, я знайшла її, надаючи освітні консультативні послуги студентству в імперії рефератів, тобто виконуючи різні роботи на замовлення. Реферати, курсові, домашні завдання, хто не міг студентів це робити. А потім я перейшла, створила власну таку невелику компанію в освітній бумі, працювала вже таким з партнером своїм вже там. Ну, але вже розпочавши наукову свою діяльність викладацьку, то було якось не дуже серйозно тим займатися, і я, відповідно, припинила цей вид діяльності і займалася суто викладацькою роботою. Однак, коли поїхала за кордон, в мене була нагода себе спробувати в зовсім кардинальному напрямку від своєї сфери діяльності, і я вирішила таки спробувати підзаробити копійчину для того, щоб відкрити власний бізнес. Така нагода з'явилася в мене минулого року. Я вклала кошти у франшизу з виробництва продажу хлібобуличних виробів. Однак концепція функціонування закладу і мої погляди на функціонування закладу суттєво відрізнялися. І більш ніж за півроку нашого існування ми вирішили розійтися, і я таки вирішила перейти на власний хліб і на власну діяльність. Як вам поєднується викладацька робота і все ж така дуже, можна сказати, складнувата робота, тому що треба усе самому і різного роду шукати, як кажуть, зараз складники для того, щоб ваша продукція була смачною, а вона є смачною. Дякую. То як ви це поєднуєте, скажіть? Поєдную? Мені це цікаво. Коли є велика мотивація, цілеспрямованість і бажання розвиватися, коли людині цікаво чимось займатися, а здібності до кулінарії я мала з дитинства, з бабусею разом любила куховарити, то, відповідно, мені цікаво цим займатися, і я можу витрачати не спати, не їсти, і робити щось, створювати нове, пробувати. Дівчата деколи в мене на роботі кажуть, коли вже ти спинишся, вже того достатньо, кажу, ні, давайте ще те спробуємо, і те, і мені цікаво би було те і інше робити. Звичайно, я сплю по кілька годин не так повноцінно, як би мала спати людина, але мені подобається займатися і поєднувати одночасно. Але я бачу, що на вас це не відбивається. Ви вся в розквіті, в силах, в енергії. Значить, воно вам дає відповідну користь. Дякую. У вас біля 60 вже різного роду виробів вашої продукції. Ви самі це шукаєте, чи вам допомагають ваші працівники, тому що урізноманітнити випуск своєї продукції – це теж є відповідна майстерність. Ми знаходимося на ринку, і така локація ніби і зручна, і великий потік людей, але однак працівники ринку змушують нас рухатись вперед і шукати постійно щось нове. Щоб я сказала, що в мене є люди, які активно мені допомагають в створенні рецептур, я не можу. Ми шукаємо, є кілька людей, які допомагають, але в основному рецептуру шукаю я, беру участь в різних майстер-класах по випічці. Останній раз я відвідувала наш перший створений в Україні, проведений національний чемпіонат кондитерів України. Було дуже цікаво спілкуватися з нашими українськими кондитерами, а також з кондитерами міжнародного рівня стосовно випікання. І таким чином потрошки-потрошки я навчаюсь, мені це цікаво, і ми зразу, що я знаходжу, ми зразу випробовуємо це в себе на виробництві, всі пробують, даємо пробувати постійним клієнтам, вони оцінюють, і тоді ми вже впроваджуємо виробництво. Змінюємо асортимент раз у місяць, практично у нас є кілька новинок. Тобто ми не стоїмо на місці. А що у вас зараз в перспективі? Ви тут думаєте, таке цікаве чимось здивувати людей? В перспективі ми опрацьовуємо амарантовий хліб, хотіли би пускати згідно назви нашої пекарні кондитерської «Амарант», оскільки то і дуже… Унікальна назва, унікальна, просто рідкісна і дуже філософська. Так, я не придумувала сама назву цієї пекарні, мені порадила дуже близька і для мене дорога людина, я дуже вдячна їй.
за таку підказку. Далі я почав досліджувати саме це поняття, що ж це таке амарант, бо я теж про нього особливо не чула, а це виявляється хороша сільськогосподарська, така дуже корисна, багато мікроелементами сільськогосподарська культура. І колись за царювання Петра І і за його реформ люди активно до того моменту ще вживали постійно в їхньому раціоні щоденному був амарантовий хліб. Так. Але однак Петро І після своїх реформ заборонив його і вирощування амаранту, оскільки люди жили дуже довго. То було дуже певно економічно невигідно для Петра І. І навіть амарант дуже зміцнені разом, як і Іван Чай, кипрей, зміцнює імунну систему. І тому казали, що от, знаєте, слов'яни такі непереможні. А ми просто правильно харчувалися. І зараз йде тенденція до того. Ми повинні правильно харчуватися. Ми повинні брати всі дари від природи, от, які є. І якраз от ви і починаєте займатися тою роботою. І це прекрасно і похвально. Ми вже випекли амарантове печиво на пробу. Однак не знаємо, чи люди оцінять. Ми спробуємо провадити у продаж, чи люди оцінять смак такого печива, бо він дещо відмінний. Він багатий білком, сквалином, так. Амарант. Чи люди оцінять смак його. Ну і проробляємо зараз амарантовий хліб. А от, щоб хотіли побажати в ці дні молодим людям, які зараз стоять перед вибором, як себе реалізувати в цьому житті? Ну, аналізуючи свій життєвий шлях, я можу сказати, що є кілька факторів, які заважають рухатись не тільки молодим людям вперед, а й всім людям в цілому. І в цілому людина веде боротьбу завжди сама із собою і зі своїми певними якимись рисами. Тобто, як на мене, найгірш такими рисами є, які не сприяють розвитку людини в цьому, це її страх, невпевненість в собі, небажання чогось навчитися, це взагалі просто не все приводить гальмує, до прогресу, все гальмує. Розвиток взагалі немає. Лінощі і заздрість – це оцих 5 основних таких чинників властивостей людини, які так, не так. дають їй рухатись. Тому людина все життя веде боротьбу з собою. Для того, щоб перспективно втілювати щось життя, чи мати якусь мету і цілеспромно до неї йти, треба з тими чинниками і своїми рисами якимись відповідно боротися. Тоді можна і досягнути успіху, і бути успішним, і це і в будь-якій сфері свого життя, і в особистому, і в кар'єрному, хто що собі бажає. Тобто кожна людина має працювати. Своє покликання, і вона не повинна його боятися, повинна утверджувати, повинна звертатися до когось, щоб хтось її поміг. І бувають, звичайно, труднощі, їх потрібно долати, а якось на зараз так ніби все має бути і відразу, і все так не буває. Треба пройти певні етапи в житті, і тоді кожен буде відчувати себе як людиною, бо я все ж таки чогось досягнув чи досягнула. Я вам щиро дякую за участь в нашій передачі. Дякую вам також, усім глядачам і зичу вам успіху. Спасибі. А в ці дні народилися Арсен Річинський, український церковний діяч, навчався в Кременецькій гімназії та Житомирській духовній семінарії, Варшавському університеті, закінчив Київський університет, працював лікарем, вів активну громадську роботу, організував церковний з'їзд у Луцьку, Почаївську маніфестацію, був ув'язнений польською владою у березі Картузькій та НКВС, засланий в Казахстан. Народився в селі Тетильківці Шумського району. Ім'ям Арсена Річинського названо Кременецьке медичне училище. Володимир Сушкевич, відомий в краї журналіст, довгий час працював у газетах «Вільне життя» і «Свобода», вів рубрику «Бамбетель». Багато матеріалів писав життя довоєнного і післявоєнного Тернополя. Народився в Тернополі. Людмила Кирик-Радомська, українська поетеса, лікар, закінчила Тернопільський медичний інститут, нині університет, працювала лікарем. Авторка збірок поезій та публікацій, народилася в селі Чорний Острів на Хмельниччині. Мирослав
Старицький український співак, тенор, закінчив Станіславську гімназію, Вищий музичний інститут імені Лисенка і музичну академію у Відні, соліст Львівського радіо, співав в оперних театрах 15 країн Європи, Америки, Африки. Народився в містечку Скала над Збручем, нині Скала Подільська Борщівського району. Остап Горновий, справжнє прізвище Осип Дяків, український політичний діяч, письменник, публіцист, закінчив Бережанську гімназію та Львівський університет, активний член ОУН, редактор підпільних журналів «Юнак» і «Вісті», член проводу Організації українських націоналістів і голова Львівської краєвої організації. Загинув в бою, народився в селі Олесине Козівського району. В рідному селі встановлено погруддя. Марія Хлян, чемпіонка Європи з важкої атлетики, відома в краї і в Україні спортсменка, народилася у місті Скалаті. Галина Рудакевич, начальник економічного відділу обкому профспілок, закінчила Тернопільський економічний інститут, нині університет, народилася в селищі Красне на Львівщині, ювілярка в нинішньому році. Василь Ванжура, видавець видавництва «Джура», народився у Борщівському районі. Михайло Безпалько, український актор, заслужений артист України, актор Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народився у Франції. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці від 7 по 13 місячні доби. 13 червня – вдалий день для вирішення і початку різних справ. 11, 12, 15 і 16 червня – дні середні. А 10 і 14 червня – дні будуть такими трошки складними. Овен. В загальному тиждень передбачається досить вдалим. Спостерігайте за різного рода подіями. Займайтеся різного рода фізичними операціями. Вас чекає цікаве та корисне знайомство, а багатьох навіть і досить таке шалене кохання. Воно навіть в майбутньому може якось змінити ваші позиції в житті, телець. Все, що ви не робите зараз, воно повинно приносити вам впевненість і певну радість. А також це той час, коли ви можете дотриматися таких своїх ініціатив, впроваджувати їх у життя, ваше натхнення щось робити, кудись поїхати, щось пізнати, обов'язково ознаменується успіхом. Близнята. Ви повинні на цьому тижні бути такими більш урівноваженими. Приглядайтеся до тих пропозицій, які надходять вам з різних сторін. Вмійте профільтрувати все те, що вам до вподоби, а також очікуйте підтримки або якоїсь інформації, на яку ви давно сподіваєтеся. Рак. Це той період, коли ви маєте бути такі вимогливі більше до себе, старатися не розтрачувати свого корисного часу. Якщо відчуваєте, що не завжди у вас щось вдається, або навіть не вистачає здоров'я, то не перевантажуйтесь, а більше знаходьте часу для відпочинку, а також небажано зараз з кимось сперечатися і вияснювати якісь події. Лев. Це той період, коли ваш енергетичний нерв буде вас кликати до якихось вершин,
вам не захочеться сидіти вдома, ви відчуватимете впевненість у собі, в своїх баченнях, вам вас дуже трудно буде навіть деколи стримати, де відчуваєте, що занадто високий азарт, то вмійте пригальмувати, щоб не наробити собі якоїсь проблеми. Але тиждень повинен бути в загальному для вас нормальний. Діва, це зараз триває такий період, коли більша половина представників цього знаку захочуть розширити свої знання, хтось кудись поїхати, щось пізнати, піти на якісь курси. Вам захочеться утверджуватись, хтось почне будівництво, а це нормальний період для того, а також переінакшувати свій рід діяльності. Займайтеся всім тим, і в майбутньому ви будете задоволені. Терези, здебільшого представники цього знаку очікують певного злету. Це ваш час, коли ви не повинні притримуватися якихось правил, які можуть гальмувати ваш розвиток, а таким широким кроком іти до наміченої мети. Здебільшого буде така справжня гармонія у вас, як на роботі, так і вдома. Скорпіон, ще з тиждень маєте почекати, не квапитись вирішувати питання, якщо вони навіть десь і кортять вас уже зробити якийсь висновок чи щось таке подібне. Пізніше приймете, і воно буде більш позитивно для вас, аніж зараз можете для себе чи для тих, хто поруч з вами, зробити якісь неприємності, потім дуже довго бути з них виходити. Стрілець. Вам не потрібно зараз дотримуватися якоїсь конкретної такої мети. Якщо у вас є плани, ви маєте йти і долати все те, що в них написано. Не звертайте увагу, якщо хтось може вам позаздрити, чи буде вас переконувати, що ви неправильно дієте. Все це не так. Через певний час ви відчуваєте, що ви були праві, і можете зараз закласти цікавий фундамент свого майбутнього. Козорог. Тиждень здебільшого буде таким, можна сказати, плідним. Це той час, коли ви можете перемогти якісь незрозумілі ситуації, які довгий час не давали вам спокою. Зараз вони повинні вас залишити. Дійте більш впевнено, конкретно. А якщо ви намірилися вирішити важливу для себе таку дуже справу, то теж можете приступати до цього. Водолій. У вас буде багато часу, ентузіазму, а також якихось ідей, що кликатимуть вас в незвідані далі. Дотримуйтеся отих усіх правил, і ви відчуєте себе такими впевненими у завтрашній день. Різного роду поїздки, якісь економічні питання бажано теж вирішувати на цьому тижні. Багато колег можуть навіть здивуватися тим, що ви будете показувати себе з іншого боку. І всі ті, хто привик до вас, навіть з недорозумінням ставитимось до того, чому ви так себе ведете. Але це якраз той штрих теперішнього вашого життя. І риби, наступний тиждень бажано провести в такій лірично спокійній атмосфері.
якщо є можливості, десь поїдьте, відпочиньте, з кимось поговоріть, займіться домашніми своїми клопотами, такими, що потрібно зробити зараз і не відкладайте на ближній час, тому що вже буквально через тиждень-другий у вас зовсім появиться інша ситуація, і ви не будете мати часу на отакі дрібниці. Пильнуйте себе. А якщо знаходитесь в громадських місцях, будьте обережні, з ніким не сперечайтесь. І на сам кінець, 8 червня, Всесвітній день океанів. Моря і океани в нашому житті займають 78, понад 70% на земній кулі. Значить, суші дуже мало. От, так само складена і людина. Води багато, а інших станів менше. 9 червня – День працівників легкої промисловості. Вітаю працівників легкої промисловості з їхнім професійним святом. А нещодавно в Тернополі відбувся лемківський кермеш. Послухайте лемківську пісню. Побачимось. Кетьми прийшла карта на роковац. Став я свогоменя до шиковац. Гей, неню ж мій, неню, зволи ж мою волю, іди за мене служить на ту війну. Гей, неню ж мій, неню, зволи ж мою волю, іди за мене служить на ту війну. Кедьмі прийшла карта на роковац. Я музикантів дошиковац. Гей ви, музиканти, заграйте ми чардаш на яси по гулям, дай останній раз. Гей ви, музиканти, заграйте ми чардаш на яси по гулям, дай останній раз. Стали музиканти чардаш грати, стали мися сльози з очей лягати, і ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. А одна заплаче, бо я її брат. А друга заплаче, бо я її сват. А третя заплаче, третя заголосить, бо вона од мене дитя носить. А третя заплаче, третя заголосить, бо вона од мене дитя носить. Кедьми прийшла карта на роковац. Став я музикантів дошиковац. Гей ви, музиканти, заграйте ми чардаш на яси по гулям, дай останній раз. Гей ви, музиканти, заграйте ми чардаш на яси по гулям, дай останній раз.